Це шість футбольські екіпи, котрі составені з розробітників підприємств з Озорського Керестура і єдних з Ускули, вчора почали змагання на першій так воланій бізнес-лігі, котра ще баві по системі «Кажде за каждим». Велике дружство, дзеці прийдуть, родичі прийдуть пати своїх синів, або жені прийдуть пати своїх мужів, як бавя і дружиме ще так. І я думаю, що то супер ідея була, що фіно ще реалізує. Змагання ще бав'я кожен день у 20 соці на ціль розвага і дружині. А праве тото і ціль першого турніра у кошарки 3x3, котрий тиж почав вчора. Задоволені ми, бачимо, що велі людей прийшли на щирість потримати цей турнір. І з цим ще зазвичай з ким, хто прийшли. Є з 8 екіп і бачиш по ліга систему. Значить, кожен з кожним і хто буде перший, то до свого. Обидва турнири будуть тривати коло 10 днів, а велике присутство публіки на обидвох турнирах у торі, щоб такі спортські збування могли прироснути до традиційних у Руським Керестурі.